Україна може взагалі залишитись без газу. Євросоюз погрожує припинити реверсні поставки, якщо Київ не домовиться з Москвою найближчим часом. Про це заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, в ЄС побоюються, що через конфлікт Росії з Україною під загрозою опиниться транзит російського газу в саму Європу. Якщо це станеться, то країни ЄС будуть використовувати газові запаси, аби забезпечити теплом своїх людей. Відповідно, на реверс до України просто нічого не лишиться, підкреслила канцлер Німеччини.